День перемоги України. День, коли ми виженемо останнього окупанта з нашої землі. День, коли ми звільнимо всі наші міста і села. День, коли комендантську годину по всій українській землі змінить перша хвилина миру. Коли зможемо забути про застосунок повітряна тривога. Коли воїни повернуться до своїх родин, а переселенці – до рідного дому. Коли зможемо безпечно мандрувати своєю країною, знов і знов відкривати для себе її красу. Коли будемо зустрічати гостей України, друзів України у наших аеропортах. І в Борисполі, і в Сімферополі, і в інших наших містах. У вільних містах вільної України. Здобути не втратимо. Все захоплене ворогом ми повернемо. Зруйновано відбудуємо. І разом будемо все це берегти. Ми поки не знаємо дати нашої перемоги, але знаємо, що це буде свято для всієї України, для всієї Європи, для усього вільного світу. Буде свято усіх наших героїв, наших захисників і захисниць, усіх наших людей, які воюють і працюють заради нашої перемоги, усіх наших союзників і партнерів, які прагнуть нашої перемоги так само, як і ми. І буде у нашої перемоги символ – синьо-жовта стрічка, наш український прапор. Всюди, де він має бути по праву. Всюди, де наші національні кольори будуть також як символ шани до нашого народу. Так має бути і буде. Пам'ятаємо минуле, б'ємось сьогодні і не зупиняємось, здобуваючи перемогу. Вічна пам'ять загиблим у Другій світовій війні. Слава кожному і кожній, хто бився проти нацизму і переміг. Слава усім, хто б'ється за Україну. Слава усім нашим героям різних часів, яким ми однаково завдячуємо нашим життям. Слава Україні!